З прадавніх часів камінь лежав при дорозі. Багато він бачив, багато історій чув. Спочатку якийсь подорожній уперше примнув травичку біля каменя. Присів перепочити, поснідати, розповів свою історію. Згодом тут уже була широка дорога, по ній хутко бігли листоноші, проїжджали карети. Кожен зупинявся перепочити, ділився своєю історією. З часом дорога, яка йшла повз камінь, вкрилася бруківкою. Потім з'явилося гомінке сучасне шосе. Камінь і тепер зустрічав подорожніх, радо слухав про їх мандрівки та пригоди, уявляв яскраві картинки і мріяв про свої пригоди, які обов'язково будуть у його житті.